Різнобарвні тюльпани вишукувалися у декілька рядів. Тут є сорти, завезені з різних країн світу і спеціально виведені фахівцями Запорізького ботанічного саду. Ми підбирали по світовій гамі. Ви ж бачите, як вони у нас йдуть, воно йде як по діагоналі. Це видить, жовте, біле, це все по світовій гамі підбиралось. Вони робили проекти у нас робочі і висаджували. Нині у саду понад 50 сортів тюльпанів. Своєрідну долину цих квітів створювали роками. Працівники кажуть, і надалі планують збільшувати і площу квітів, і кількість сортів. В тому році у нас було тільки 3,5 тисячі, в цьому році вже 5,5 тисячі. В цьому році ми теж докупили багато сортів. Кожен рік ми поповнюємо колекцію нашу. Але не тюльпанами єдиними. Фіолетовим цвітом вкрився багряник або іудине дерево. Унікальним рослину роблять квіти, які вкривають його повністю – гілки, стовбур та навіть кору. Екзотичне дерево існує у саду більше 30 років. Існує легенда, що це церсіс канадський. В періоді його називають ще як іудове дерево. Чому його так назвали? Тому що кажуть, що саме іуда повісився на цьому дереві. Цвіти були цього дерева білого цвіту. І коли його кров окропила всі цвіти, вони стали багряного цвіту. Продовжують малувати око своїм цвітом магнолії. Наразі у саду пік цвітіння, тож природна палітра барв найрізноманітніша. В основному сиренево преобладає. Сиренево, бачите, які розового цвіту. У нас є сюблю опал. Це йде, ми ще називаємо її як патріотична. Це вона сама голубого цвіту, серединка у неї жовта. Лимонна є, біла цвіта. Ну, вона різнообразна. Щороку сюди приходять відвідувачі за гарними емоціями і красивими фото. Але цієї весни у зв'язку з пандемією коронавірусу сад не приймає відвідувачів. Тож керівництво закладу ділиться сезоном цвітіння у соцмережах. Люди, які знаходяться вдома, їм, звісно, хочеться глоток цього свіжого повітря. І ми намагаємося їм його преподнести. Тому ми кожен день все, що новеньке, ми вибрасуємо в Фейсбук, ми в Інстаграмі. Ми робимо і екскурсію онлайн по ботанічному саду. Тобто, безусловно, ми стараємося. Милослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5.